4000 квадратних кілометрів Придністров'я – це територія, за рахунок якої Кремль може тиснути на цивілізовану Європу. Цього тижня політична верхівка невизнаної республіки з'їхалася на збори, щоб поскаржитися на Молдову та попросити підтримки Кремля. Що з цього вийшло, розкажуть наші кореспонденти. Проти? Ні. Прийнято єдиногласно. Раз біль столиці невизнаної республіки Придністров'я у наші дні. І там скликали збори депутатів. Офіційна причина – спочатку 2024 року Кишинєв скасував митні пільги для придністровських підприємців. В Тарас політики дії назвали середньовіччям. Молдова традиційно використовує глобальні труднощі для утисків Придністров'я. Перед зборами ширилися чутки, що Придністров'я попроситься до складу Росії. Однак є нюанс. Їм не треба якісь особливі нові заяви щодо приєднання до Росії. Тому що вони вже 2006 року провели референдум цілий про приєднання до Росії і подали відповідну заявку. І цей, в принципі, документ, він якби є. І за великого бажання Путін його може задовольнити будь-якої миті. Бажання досі не виникало. Ще пак, спільного кордону немає. Що з такою територією робити, хіба що використовувати для дестабілізації ситуації в інших країнах? В Тарасполі це розуміють, тому й попросили в Росії лише економічного захисту, не уточнюючи, якого саме. А також звернулися до всього світу, від ОБСЄ до ООН та Червоного Хреста, з проханням вберегти республіку від економічного тиску Молдови. Реакції, кажуть аналітики, скоріше за все не буде. І це не головне, адже справжню мету цього з'їзду диктує російська пропаганда. Це надасть змогу потім росіянам розказувати скрізь. Що дивіться, от вони так, наприклад, реагують на ситуацію в Україні, а от Придністров'я переживає гуманітарну катастрофу, а вони не реагують. Тобто я так розумію, що вони, в принципі, ніякої реакції не чекають на це все. У Кишиневі теж переконані, заяви депутатів – це лише спроба привернути увагу. Ми не бачимо небезпеки дестабілізації. Ми дуже уважно стежимо за ситуацією і повторюємо, що цей регіон теж хоче миру та безпеки. А те, що відбувається в Тирасполі, це пропагандистська подія, прийом, який не заслуговує на трансляції. Прокоментували ситуацію і в Міністерстві закордонних справ України, наголосивши, що намагатимуться попередити будь-які спроби Росії дестабілізувати Молдову чи інші країни регіону. МЗС України уважно стежить за останніми подіями в Придністровському регіоні Молдови та закликає до мирного вирішення проблемних питань економічного та соціально-гуманітарного характеру у відносинах між Кишиневом та Тирасполем без жодних деструктивних зовнішніх втручань. Водночас Путін, який уже виступив перед федеральними зборами, навіть не згадав про звернення так званих депутатів Придністров'я. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».